Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Українська військова Катерина Поліщук Пташка постійно стикається з цькуванням щодо ваги. Дівчина вирішила відреагувати на негативні коментарі. До того ж, Катерина, яка нещодавно відзначила 23 річчя, вкотре нагадала українцям, що війна триває, ба більше військово заявила, що не хоче повертатися з фронту назад. 25 квітня Поліщук публічно звернулася до хейтерів. Дівчина досі не розуміє, чому замість підтримки, вдячності і поваги вона отримує хейт. Дякую, що шукаєте. Чому я не герой. Я не герой, я людина. Не тих підтримуєш, не так воюєш, не те говориш, не такі погляди, не така зовнішність, не таке волосся, не така пташка, відповіла військова. Одночас Катерина запропонувала користувачам, які її цькують, поцілувати цими вустами своїх дітей. Також дівчина додала, що працювала по 20 годин не для того, щоб їй сказали дякую. За словами Поліщук, вона співала не для хейтерів, а насамперед для своїх побратимів на фронті. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. До того ж, військова зазначила, що війна ще триває. Катерина заявила про відсутність бажання повертатися з фронту. Я не хочу повертатися, мені нікуди повертатися. Вибачте всі, хто мене підтримує, але я хочу залишитися під землею Донбасу. За півтора року я вислухала більше, ніж за все життя. І я щиро не знаю, чим я заслужила це. Краще б і справді не повернулася із полону, тільки, маму, шкода, зізналася пташка. Раніше медикиня доброволиця Катерина. На Поліщук пташка розповіла, що останній день війни хотіла б зустріти в Маріуполі. Ташка зізналася, що останній день війни хотіла б зустріти в Маріуполі. Там вона хотіла б крикнути в небо загиблим побратимам, що вони це зробили. Відвоювали перемогу в Маріуполі. Я сидітиму на великому бетонному блоці. Дивлюсь на все, що залишилось від руського міра. тримаю в руці пляшку води, а потім дивлюсь у небо і кричу пацанам, що ми це зробили. А далі то вже ваша справа. Відбудовуйте, ми відвоювали, сказала Катерина Поліщук. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.